Відчуйте ці масштаби. Усім привіт! З вами Аліна і це мій влог з Плітвицьких озер в Хорватії. Вхід у парк. Ми обирали маршрут, ми думали між варіантом С і Б, але все ж зупинились на варіанті Б, бо в нас трохи обмежений час. Національний парк Плітвицькі озера – це одна з основних природних пам'яток Хорватії. Розташований він в центральній частині країни, у гірській місцевості. Що являє собою національний парк Плітвицькі озера і водоспади? Національний парк включає в себе 16 великих озер та безліч дрібніших. Самі озера діляться на дві категорії – верхні та нижні. До верхніх відносяться 12 озер, найбільше з яких – Прощанське. Зараз ми йдемо по пішохідному мосту. Різниця між найнижчим і верхнім озером становить 133 метри. Заповідник займає територію 29 482 гектари, а також включає у себе 20 печер. Особливо вражає кольорова палітра озер. Колір води постійно змінюється від блакитного до зеленого, в залежності від освітлення, наявності різних мікроорганізмів, мінералів та тому подібне. Всю систему живлять 5 річок – Цурна, Біела, Расісацу, Корану та Плітвіце.
на кожному кроці, майже на кожному кроці є лавочки. Ми сіли перепочити, п'ємо водичку з таким дуже неймовірно гарним видом. Національний парк Вітвицькі озера – це справжнє диво світу. Тут можна зустріти купу туристів різних національностей, які розмовляють різними мовами, бо це дуже туристичне місце. Вітвицькі озера в 1949 році першими в Хорватії отримали статус національного парку. В цей же час було заборонено відвідування парку з метою збереження екосистеми цієї області. А у 1938 році була впроваджена програма туристичних маршрутів, що не нанесла негативного впливу на природні ландшафти, і парк був відкритий для туристів. Пізніше, у 1979 році, Національний парк Вітвицькі озера був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сіли на туристичний човник. Ось на такому човнику ми каталися. Парк має дуже багато флори та фауни. Парк є домом для дуже широкого розмаїття тварин і птахів, таких як ведмеді, вовки, орли, сови та глухарі. Усього тут мешкає 200 видів тварин, а також є змії, тому будьте обережні. Невеличке нагадування. В хащі краще не заходити, бо можна зустріти диких хижаків. It's been a long, long time since I memorized your face. It's been 4 hours now since I got from your place. And when I sleep on your couch, I feel very safe. Жесть. Якось ми не помітили момент, коли перейшли з маршруту Б на маршрут С. У нас залишається вже десь 1,5 години до наступного автобусу. Сподіваємося встигнути. Фух, слава Богу, наче вибрались. Ми вже пройшли через усі водоспади, які бачили унизу, піднялися на них. Було жорстко. Йдемо далі.
черга на потяг до першого входу. Годувати жителів цього парку, тваринок, риб строго заборонено, а також не можна тут купатися, торкатися води. До речі, монету в воду кидати теж заборонено. Рада туристам. Беріть з собою головний убор, обов'язково, якщо ви їдете влітку, їдете до озера, бо без цього тут справді. На цьому все. Дуже дякую, що були зі мною весь мій шлях. Я їм морозиво, відпочиваю, а з вами зустрінуся в наступних відео.